кача, бо ти синій. Плине кача, бо ти синій. Мамко ж моя нелайменні, мамко ж моя нелайменні. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми. Жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. На моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача, бо ти синій, плине кача. Кача, бо ти синій, плине кача, бо ти синій. Мамко ж моя нелайменні, мамко ж моя нелайменні. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей,
краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Якби ж мені, синку, не жаль,
якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у поті сині, плине кача у поті сині. Спокій душі новоприставленого убієнного воїна Віталія і за прощення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Божої Царства Небесного і відпущення гріхів Його Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господу, помолимо. Здається, над Україною прорвалася неосяжна хмара людського горя та сліз. Одна за одною зустрічаємо трагічні новини, від яких тамує подих, холоне кров. Плаче небо, плаче родина в невимовній тузі. І вся громада тужить під час виконання бойового завдання в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України 6 травня 2024 року поблизу населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району Луганської області загинув сержант, старший бойовий медик, житель нашого села Юрченко Віталій Володимирович. Народився Віталій 30 листопада 1992 року. Проживав у Жашкові. Часто бував в сорокотязі, в бабусі. Тут і виріс. Кілька років навчався в нашій школі. Потім в Білоцерківському медичному училищі. З липня 2014 року працював фельдшером на ФАПі в нашому селі. Молодий, енергійний, безвідмовний, вчасно приходив на допомогу. Завжди із задоволенням брав участь в художній самодіяльності села, співав, грав у виставах, мав багато планів і мрій, бачив себе щасливим. Кілька років тому одружився, росте татова донечка, татова радість. Хотів мирно жити з родиною на рідній землі. Не судилося. В країну увірвалася війна, безжальна, кровопролитна. 25 липня 2023 року Віталій став на захист держави. Залишився навіки молодим, віддав життя за Україну, за нас з вами. Білим птахом полетів у небо, а рідним та друзям залишив у серці вічний біль та добрий спогад про себе. Такою є ціна за прагнення українців до гідного життя. Ніколи не забудемо високої ціни перемоги, а вона буде, і ніколи не пробачимо цієї гіркої втрати. Шановні Світлано Іванівно, Галино Володимирівно, Сергію,
Прийміть щирі співчуття від громади. Важко знайти слова, втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати близької людини. Та нехай добрий світлий спомин про Віталія назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав і любив Віталія. Прошу вшанувати пам'ять героя України, її захисника Віталія Володимировича Юрченка хвилиною мовчання. Потряслася наше село страшна звістка. 6 травня загинув наш працівник, сержант, старший бойовий медик Юрченко Віталій Володимирович, який захищав батьківщину на сході нашої країни. Велике непоправне горе вирвало із рук матері, дорогого сина, дружини люблячого чоловіка та турботливого батька. Тяжкий смуток огортає всіх, хто знав Віталія, рідних, близьких, знайомих, хто був поруч, працював з ним, жив по сусідству. Важко уявити і гірко усвідомити, що раптово не стало людини прекрасної душевних якостей. Він умів дружити, любив працювати, був майстром своєї справи, завжди готовим прийти на допомогу. Віталій був життєрадісним, ввічливим, добросовісним, любив життя, будував плани на майбутнє, та не судилося здійснитися задуманому. Не дожив, не долюбив, не домріяв. Ми пам'ятатимемо його як світлу та позитивну людину з гарним почуттям гумору, який завжди відгукувався на наші прохання. Шановна мамо Світлана Іванівна, дружина Галина Володимирівна, важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької вам людини. Нехай добрий світлий спомин про мужнього захисника стане сильнішим за смерть і завжди захистить в пам'яті рідних, колег, друзів, всіх, хто знав його, любив і шанував. Сумуємо разом із вами, низько склоняємо голови в скорботі. Герої не вмирають, вони стають нашою честю, славою і гордістю. Слава і вічна пам'ять нашому герою. Шановна громада, сьогодні проважаємо останню путь вашого односельчанина, жителя нашої громади. І ми чуємо з вуст старости, з вуст керівника. Але я впевнений, що ці слова, які прозвучали, вони крутяться у вас в голові. Бо це дійсно правдиві слова про Віталія. Ми сьогодні дуже часто чуємо такий вислів «цвіт нації». То дійсно так. То не перебільшення, що сьогодні цвіт нації в Збройних силах України. Це істинна правда. Хлопці, ідейні, з дівчатами, безперечно, з великою ступенню свідомості. Можливо, на перших порах не зовсім ідейні, так би мовити, але побувши трішечки із побратимами, приїжджають до вас додому, провідати щось по господарству, зробити і рвуться туди. Я впевнений, Віталій також був, з'ївши військового хліба. Він рвався додому, безперечно, бо родина – то найперше, що є в житті. Але і там була друга родина із словами: «А як же там хлопці без мене? Я повинен їм допомогти, бо я медик». Є такі вислів, ви його чули, про найшанованішу професію. Люди з великим серцем, холодним розумом і золотими руками. Так, то про лікарів. І про Віталія разом. Коли, здавши клятву Гіппократа, він залишився їм вірним до кінця своїх днів. Він лікував вас в селі і дорослих людей поважного віку. Він радив, як себе повести в критичних випадках, бо хвороба, вона неочікувано підкрадається. Він рятував наших маленьких дітей, наше майбутнє. І коли ви приходили до нього, з надією дивились на нього: «Ну порадь, будь ласка,
бо ми хочемо жити. І він хотів жити. В Біблії пишеться, добре дерево не може давати погані плоди. Після Віталія також залишилися добрі плоди, хороші. Надзвичайно жалко, що тільки мало, могло бути більше цих плодів. Набагато більше. Він створив прекрасну родину. Він доглядав дійсно так всіх вас, лікував. Це дуже цінно, але безцінне те, що він загинув в ім'я України, в ім'я українців, в ім'я своєї родини, за нас усіх. Тому сьогодні його смерть має єднати нас. Ми маємо ставати ще міцнішими. Ми дуже жалкуємо за його смертю, смертю його побратимів. Завтра ми будемо провожати в останній путь його побратима, який загинув разом з ним. Це прикро констатувати, але це є. Зупинитись не можемо. Життя далі рухається, і нам потрібно жити. І сьогодні я хочу всім рідним, близьким висловити слова співчуття. Надзвичайно велика втрата. Слів бракує, але все рівно змовчати не можемо. Я від усієї громади, від усіх присутніх висловлюю вам, мамі, слова подяки за такого сина. Всім рідним, близьким, знайомим я співчуваю цій втраті. Нашому герою Віталію має бути вічна слава, вічна шана. Всім тим, хто сьогодні воює, я щиро бажаю повернутися живими. Щиро бажаю повернутися здоровими. Нам потрібно буде відбудовувати Україну. Слава всім захисникам України. Слава нації, слава Україні. Героям слава. Шановні присутні, воїни Збройних сил України, побратими Віталія. Періодично війна нагадує про себе. Вибухами, ракетами, мінами, а саме головне – болью, втратою і сльозами. Сьогодні в останній путь на небеса ми проважаємо дійсно героя. Героя свого села, героя України. І дійсно посада, яку він займав, бойовий медик, це сама найпотрібніша посада в Збройних силах України. Це людина, яка за покликом свого серця спасає побратимів. Не одного побратима, сотні побратимів він спас, але, на жаль, своє життя не зберіг. Ворожий дрон назавжди обірвав його життя. Але ні, він з небес буде спостерігати за нами, спостерігати за мамою, за дружиною, за маленькою донечкою, як вона зростає, але це буде з небес. Він так само наблизить так бажану нам перемогу, але, на жаль, з небес. Тому, шановні рідні, мати Світлана Іванівна, дружина Галина Володимирівна, найщиріші слова скорботи від побратимів, від воїнів Збройних сил України, але з другої сторони слова шани і подяки вам за сина. Дійсно, вислів «герої не вмирають», я продовжу фразою. Вони не вмирають до тих пір, поки пам'ять вічна. А пам'ять про героя Юрченка Віталія, вона завжди буде вічною. Ми будемо пам'ятати його все життя. Тому, шановні присутні, єднаймося, тому що тільки в єдності наша перемога. А перемога неодмінно буде. Слава Збройним силам України, слава герою Юрченку Віталію і слава Україні! Не лай мені,
залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину. Шановна Світлана Іванівна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син Віталій. Він дійсно герой.